13-річний Михайло Кругуляк – переселенець з Краматорська. Хлопець вже 3 роки займається важкою атлетикою. Не дивлячись на юний вік, за плечима має чимало змагань всеукраїнського рівня. Після повномасштабного разом із сім'єю евакуювався. І каже, життя зупинилось. Страшно було. Було обідно, то що життя якось заморозилась. Війна почалась, все остановилось, сиділи вдома, то запаси доїдали, потім уїхали, там вже по чуть-чуть почало все встановлюватися. Не дивлячись на сумний настрій, Михайло продовжує займатися спортом. Нам показує щоденник тренувань та хизується робочою вагою. У присіданні 65 кілограмів, у ривку 38 кілограмів. Але окрім спортивних досягнень, понад усе хлопець хоче додому. Далі займатися, віса більше толкати, рвати. З друзями ділитися досягненнями, радуватися житті, домой поїхати, жити там, залишитися. Тренерка Михайла Вікторія Агаметова, спортсменка із сумом, пригадує довоєнні часи, коли кордон не був на засобі та пересуватись країною було безпечно. Вже не кажучи про тренування, але не дивлячись на важкі часи, має сили і займатися спортом, і тренувати молодь, бо перемога у неї в крові. На жаль, мало проводяться змагань, тому що ми не можемо виїжджати по всій Україні. Наразі будуть проводитися до 17 років чемпіонат України в місті Луцьку. До війни воно впливає на психіку, це 100%. На тренування це відповідно теж відноситься. Коли починається тривога, звісно, що діти не реагують, але я думаю, що все одно ми боїмося, що до нас щось прилетить. Родителі страшно відпускати, але все одно їздимо, стараємося набирати групу, стараємося дітей набирати, щоб ходили. До війни було, звісно, легше. Продовжуємо жити, продовжуємо займатися спортом. Присідання 140, тяга 135, ривок 84, а поштовх 105. 15-річна Поліна Кононченко понад 5 років у спорті. Вже зараз готується до міжнародних змагань, чемпіонату Європи та світу, а також мріє виконати норматив майстра спорту міжнародного класу у ривку та поштовху у сумі 190 кілограмів. Спочатку в перший рік війни не було змагань. Одні змагання на рік були. Це дуже вплинуло. Я виступила на чемпіонаті Європи, але все одно підготовки як такової не було, яка могла бути. Ми всі змінилися, я можу так сказати, тому що війна всіх змінила. Ці новини, ці повітряні тривоги, прильоти, всіх змінило, я вважаю так. Навіть була така ситуація, це не ситуація, це трагедія. Восени, в 21-му році, я виступала на змаганнях з дівчинкою з Маріуполя, Весною її вже не було. Її вбили ракетами, уламками. Вона загинула. Тримаю. Те, що я хочу досягти своєї мети на цей рік, це виступити вдало на чемпіонаті Європи і хочу виконати норматив майстер спорту міжнародного класу. Спортсменки із Кропивницького минулого року вибороли золото і срібло на чемпіонаті України з важкої атлетики. Всеукраїнські змагання серед молоді до 23 років відбулись в Івано-Франківській області. Наших спортсменок тренує заслужений тренер України В'ячеслав Жуков. Минулого року спортсмени вибороли 55 медалей на чемпіонатах України. Нам розказав, що після початку війни багато спортсменів покинуло місто. Це вплинуло і на здобутки. Ми потеряли 4 майстра спорту, 4 чемпіонки України, одна з них призерка чемпіонату Європи, які виїхали. Осталися ці дівчата, можна назвати їх дітьми війни. І якщо ми були впевнені в завтрашньому дні, то після 22 лютого ми не можемо бути впевнені. Ми віримо в наші Збройні Сили, ми віримо в Україну. Вже 10 березня відбудуться змагання спортсменів до 17 років у місті Луцьк. Ця стадія – відбір на чемпіонат Європи, який відбудеться у Греції. Стремлення к більшому, головне, щоб була ціль, куди йти.
и стремиться к большему. Хочется, конечно, достичь многого, но нужно трудиться.